Олег Чередніченко, організатор конкурсу «Миколаївський Наполеон», переможець масштабного кулінарного телепроекту. Одна з причин участі – заявити про новий смачний символ Миколаєва. Так, доброго ранку, Олег. Де він? Де оцей торт? Оцей, щоб навіть в кадр не влазу. Ми вітаємо вас із перемогою. Ми навіть не питали в понеділок, бо знаємо, що це вже традиційне, і я думаю, ви вже давно чуєте це питання, хто ж переміг, скажіть. Ми просто здогадувалися. Ми знали, що саме ви переможете, бо миколаївці, він самий крутий народ, такий, що усюди перемагає, показує, що ми дійсно, ми не з простих таких людей, ми дуже багато знаємо, ви молодець, що ось таке вдалося. Я так розумію, це був перший сезон цього шоу, так? І ви стали переможцем. Да, ви започаткували, так? Вже, так. І хто ж історія? Я перший король десерту. Да. Ну, це круто. Отже, причину ми знаємо. Ви пішли туди, щоб заявити про Миколаївський Наполеон, розказати, що у нас ось такий смачний символ з'являється. І наскільки я пам'ятаю, ви казали, що ви навіть не знали, що потрапите в це шоу. Ви не планували. Да, я пішов виключно з цілею показати наш Миколаївський Наполеон, який побідив на конкурсі на найкращий миколаївський торт, щоб его увидела вся Украина. Ну и планировал, что, наверное, я там останусь на 1-2 конкурса и вылечу потом. Но получилось все совершенно по-другому. В итоге я победил в конкурсе, и поэтому это немножко теперь изменило все мои цели и планы на жизнь, і тепер я далі збираюся займатися кондитерським ділом. Да, я навіть слухала, як кажуть про вас ваші конкуренти, говорила, особливо Рюзанна. Вона казала, що ви так тихенько йшли до фіналу. Всі думали, та ви там здастесь там, на третьому, четвертому конкурсі і вже все, що, і вас навіть не розглядали як конкурента. І тут ви вже в фіналі, ви представляєте такий торт і різні техніки, ну, і вона вас дійсно виходять. Ну, это обманчивое мнение, я просто очень спокойный человек, и поэтому все думают, что если я там не эмоционирую, не бегаю, не метушусь, то я там что-то не могу сделать. Но я у всех учился понемногу, смотрел, что делают другие, советовался, изучал, что-то читал, ну и спокойно все делал, медленно, но уверенно. Наскільки зрозуміли, ви робили навіть те, що не у всіх поварів виходить так. Не з першого разу. Особливо цей, дайте я згадаю, ізомальт, так? Правильно, це скло таке, що там... Ну, ізомальт – це не складна штука, просто дуже опасна. Його потрібно розтопити до температури, там, дуже висока, порядка там, 150 градусів, і якщо він там капне на руку, то це одразу ожог. А так, в принципі, з ним не дуже складно працювати, хоча я працювала з ним перший раз. І у вас одразу вийшло. Ну, вачкам везе. Так, слухайте, ну і взагалі, наскільки я знаю, ви займаєтесь цим кондитерством ну, трохи більше 5 років, так? Ну, от, ну це сам... на рівні хобі, просто для себе. На рівні хобі, звідки ви знаєте стільки технік? Бо ви знаєте, мені здається, у багатьох таке хобі, там щось випікати, там на вихідних, можливо, щось уявити себе шеф-кухарем і щось готувати, але не у всіх все виходить. І ви стільки технік показали за випуски, 8 випусків, якщо я не помиляюсь, було, ви стільки технік показали, мені здається, миколаївців не віриться, що ви просто аматор, що ви все одно десь вчились. Учився прямо на конкурсі, учився у других учасників, смотрел, як делает Руслан, як делает Марина, як делает Антон, спрашивал у них, что-то интересовался, изучал и пробовал, в принципе, получалось. Но в тех условиях вот конкурс и показал, что профессионализм, он не всегда имеет ключевой фактор, потому что в тех условиях, которые мы были, это постоянный стресс, нервы, переживания, плюс еще там было очень жарко, и даже профессионалы, они делают кучу ошибок, и у них постоянно что-то не получается из-за эмоций, из-за нервов, а новички иногда могут сделать даже лучше. То ви видобували учень перевершив вчителя, так? Слухайте, ну це круто. Просто найскладніші, можливо, які були випуски. От що найскладніший торт, який ви робили там, і, можливо, найлегше те, що от ви і думали, що його будете робити, і він у вас вийшов. Ну, легче було, звісно, в началі, коли ми робили там десерти на своє усмотрення. І я робив десерти, які я там ту же Павлову там. Какие-то капкейки, которые, к сожалению, у меня не получились. Но это хотя бы то, что я делал до этого, то, что я делал дома. А дальше, конечно, уже когда были сложные задания, то было сложнее. Ну и самым сложным был все-таки даже не последний торт, а предпоследний. Это торт «Корона», который у всех не получился. Ну и, честно, это уже хотелось просто бросить все и уйти. Потом принял решение все-таки переделать его быстро. Ну и каким-то образом он оказался не самым худшим, потому что я посмотрел на конкурентов.
как бы у них вообще ничего не получилось. Ну, у вас він за технікою був складнішим. Ви його саме от саме збирали якось. Ну да, просто Руслан почему-то где-то взял готовую форму силиконовую, залил туда. Ну, у него должны были быть тоже декоры с шоколадок, как и у меня. Ну, почему? Что-то случилось с шоколадом в тот момент. Что не так? И ни у кого не получилось ничего из шоколада. У Рузаны не получилось из эмальта. То есть основная идея ни у кого не получилась. Угу. А это у всех уже был план Б. Для каждого участника в этом торте это был план Б. Все бросили основную идею, потом доделывали уже что-то другое. От, ну і моя втора ідея все-таки получилась лучше, чем у конкурента. Слухайте, я знаю, що зйомки у вас там були з 7 ранку і до години там ночі, і взагалі, і два дні знімалися, один випуск. Це так довго один торт робився? Ні, ну, время ж говорится в каждом конкурсе. На маленький десерт давалось там полтора часа, на средний торт где-то 3-4 часа. Тобто цей хронометраж витримали? Так, хронометраж приготовлення. Це чесно, так? Все відбувається. А потім уже в інтерв'ю какие-то там перебивки, не знаю, что там снималось. Вот это уже снималось очень долго. И действительно снимали съемки, длились с 7 утра, и в гостиницу мы приезжали в час, в 2 ночи. Слушайте, а текст? Оце, що ви там розказували, можливо, це все було якось вже заготовлено, записано, чи це все від вас? Все тексти, це чистий, ну, просто как мы себя вели, вся импровизация. Каждый то, что говорил, то, что он думал. Тобто всі, хто думає, що там всім пишуть тексти, нет, це все правда. Ні, ніяких сценаріїв, нічого нет. Все від себе. А нам все пишуть тексти? Да. Так, ми не про нас, зараз ми говоримо про короля, українського короля десертів сьогодні. Титри, що було, щоб знати. Так, дійсно. Ну, це дійсно круто. А взагалі техніка? Бо я ж думаю, не у всіх на кухні, у аматорів особливо є така спеціальна техніка. Хоча я дивилась випуск, що, наприклад, Рюзані доводилось навіть сушити цей, забула знову, як називається, скло таке. Ізомальт. Ізомальт. Ну, доводилось... строительним феном навряд ли кому-то на кухні. Так, взагалі, яка там техніка була, до чогось, можливо, доводилось звикати, там щось вивчати, чи все було таке знайоме вже? Ну, техники было достаточно много. Была часть техники домашняя, но такой же, как готовят домашние кондитеры. Часть техники была профессиональная. И была, конечно, очень, были очень интересные штуки, с которыми пришлось познакомиться. Да. Не, уже выучили, уже хорошо выучили, но пришлось познакомиться впервые. Приятно познакомиться. Там была компания Thermomix. Она представляла свой инновационный прибор Thermomix. Последнее слово техники с тачскрином, с кучей функций. Вот это был интересный прибор, на котором мы очень часто готовили. Ну, были профессиональные миксеры, профессиональные духовки, вот шокеры, холодильники. Ну, в принципе, техники хватало. То вистачало для того, щоб творити смакоту, так? Да. Буде у нас професіональна техніка, будемо витворитися, так. Отже, ми вже знаємо. Тепер хочеться спитати ось таке питання. Чим можна здивувати короля десертів? Я ж думаю, ви вже перекуштували, переготували вже все. От чим можна здивувати? Ковбасою. Є одна сладость, яка мене завжди удивляє, як в перший раз. Це турецька пахлава, яка робиться в Стамбулі з фисташками. Вот ради этого я готов туда ездить, не знаю, бесконечное количество раз. А сами не пробовали робити? Чи вона не така виходить? Сам не пробовал, это такой какой-то сложный процесс для меня. Ну, может быть, когда-то я попробую теперь, но до этого как-то... Тепер наш обов'язок спробувати зробити і запросити ще раз на цю смакоту. А що ж, скільки вам доводилось чекати і не казати нікому, що ви саме перемогли? Бо я так розумію, випуск знімався не у середу. Ні, місяця було... два назад. Місяць, два місяці чекати. І ви до нас і... прийшли і нічого нам не сказали. І терпіти, нікому не розказати. Ну, не знали навіть мої друзі, більшість. Я теж знаю, хто знав, це дружина. Да, дружина. Її довелося закрити вдома з дитиною, щоб вона нікому не розказувала, повимикати телефони. Слабее всего было уговорити Льва нікому не розказувати, тому що він этим сильно гордився і пытался розказати всім. І ми з ним довго проводили беседи, що це наш сімейний секрет, що... Ну, нельзя рассказывать. Как бы и тут на грани. Нужно ребенку объяснить, что врать нельзя, и при этом и рассказывать нельзя. Ось найважче, что такое, так? Что такое секрет, да. Слухайте, ну це ж ви, напевно, прокинули, зіркою точно прокинулись. У четвер всі ж, усюди, всі шпальти новин, я дивилась у Фейсбуці, в Інстаграмі, всюди пишуть, вітаємо, вітаємо, король десертів, а ось ми з ним знайомі. От як взагалі бути ось королем? А ми фотографувалися.
Ну, приятно, да, проснулся, было очень много поздравлений, тысячи людей, которых я не знаю, написали мне в всех социальных сетях, весь Фейсбук был во мне. Приємно. Приємно, так? Да, зараз впізнають, на вулиці тепер страшно ходити? Ну, знавали до цього вже, після перших випусків. Він з тортиком ходив, то одразу впізнавали. Да, узнають, фотографіруються. Ходи, ну це круто. Дійсно. А що ж тепер далі? Я знаю, що три тижні у вас буде навчання, так? Коли ви їдете і да, як? Так, буде три тижні навчання в Італії. Ну, не знаю точно, когда еще еду, там, когда наберется русскоязычная или англоязычная группа, потому что школа итальянская, основные группы у них на итальянском, но, к сожалению, итальянского я не знаю, поэтому поеду, когда будет либо английская, либо русская. Тобто треба ще трошки зачекати, так? Yeah. Але тепер можна всюди ходити і говорити. Я український миколаївський король десертів, так? Тепер, так і ділаю, да. Тепер є у нас і свій миколаївський Наполеон смачний, і свій король десертів. Це дійсно круто. Які ж плани тепер далі? Можливо, якісь інші? Чи повернетеся ви далі назад попередньої роботи? Надеюсь, не вернусь. Тепер тільки розвиватися, так? Тепер все-таки планую займатися... Ну, не совсем кондитерским делом, скажем так, бизнесом связанным. Правильно, давайте еще солененький уже. Нет, все-таки больше бизнесом связанным с кондитерским делом. Хочу развивать это направление, делать какие-то интересные торты, радовать николаевцев, какие-то новые интересные десерты, того, чего у нас в Николаеве еще нет. Вы от нас никуда не втекаете? Не планирую, если не выгоните. Плохо, что нет. Как-то пока, мы не выгоняем. Все, мы вас витаем еще раз. Это действительно круто, вы молодец, что вот так вот вы решили, наважились. Стільки витримали, щоб не казати, що ви виграли. Для мене було б це дійсно важко проблема. Скільки і я хотіла деякі шоу відвідати, то для мене було найстрашніше потім тримати це в таємниці. Якщо... Тут навіть до кінця ефіру не можу дочекатися, фотографію якусь не викласти. Так, тепер можемо зробити фото з переможцем, з королем десертів. Нагадую, Олег Черниченко – переможець кулінарного терпроєкту. Тепер український король десертів є тепер у нас в Миколаєві. Якщо побачите, обов'язково запитайте, можливо, якісь рецепт. Ви поділитесь рецептами? Все, буду ділитися. Дякую вам, що завітали. Дякую. Дякую за перемогу, за те, що розвиваєте взагалі Миколаїв і ось так голосно про нього говорите на всю Україну.